Народні депутати зняли з виробників вакцин відповідальність за можливі негативні наслідки. Це потрібно, аби Україна змогла отримати препарати, зокрема той обіцяний Pfizer у рамках ініціативи COVAX. Тож, виграли чи ні від такого рішення українці, намагалася з'ясувати Олена Логінова. Вакцинація на свій страх і ризик. Виробники антиковідних сироваток більше не несуть відповідальності за ймовірні негативні наслідки від щеплення. І дозвіл на це їм дали сьогодні депутати. Навіть скликали позачергове засідання. Ми цю відповідальність беремо на себе. Беремо на себе цю відповідальність, тобто не виробник відповідає, а буде відповідати Україна. Дуже важливе питання, тому що без прийняття цього законопроекту нам будуть недоступні певні види вакцин. Така вимога, запевняє міністр Степанов, механізму COVAX – це глобальна тенденція, і це зробили всі країни-учасниці програми. В іншому разі безкоштовні вакцини Україна просто не отримає. Тож під куполом документ ухвалили більшістю голосів за скороченою процедурою одразу в двох читаннях. І тепер це вже закон. В світі дійсно всі виробники вакцин звільнені від відповідальності за можливі побічні ефекти. Але цю відповідальність на себе бере уряд країни, яка авторизує використання цієї вакцини. Повністю знімається відповідальність за наслідки вакцинації, якщо вони будуть якісь, від виробника, від ліцензіанта, від тих, хто вакцинує. Скажіть, будь ласка, чи це додає довіри сьогодні нашому українському народу до вакцинації? Все це йде за прискореною процедурою. Воно навіть має спеціальний статус за прискореною процедурою. І тому виробники вакцин всіх попереджають, що повний цикл всіх випробувань неможливо провести в такі терміни. І тому такі закони прийняли в усьому світі. І на гачок увесь світ підсадив не COVAX, переконані експерти, а самі виробники вакцин. Мовляв, це гра в одні ворота. Саме виробники, вони продають свої вакцини на певних умовах всередину COVAX-а. І це в інтересах виробників не мати шалених судових різних компенсацій і цієї головної болі. Тому що насправді ці продукти, вони перевірені тільки в короткостроковій перспективі. Тому виробники підстраховуються. Та чи не стане це прецедентом? І чи не вимагатимуть індульгенції інші фармвиробники? Права нерівні. А в протоколах по лікуванню COVID безліч інших медикаментів, антибіотики, гормони, вітаміни, знеболювальні. І гарантій, що не почнеться саботажу, немає. Тепер багаті компанії-виробники, які заробляють чималі гроші на поставках вакцин наразі, вони обмежують свою відповідальність, а ця відповідальність за чинним законодавством переходить виключно до держави. Держава відповідає не своїми грошима, а нашими. До того ж, у разі ускладнень після щеплення довести, що до цього призвела саме ін'єкція, буде доволі складно. Зробити доведеться купу експертиз і оббити не один чиновницький поріг, попереджають експерти. До того ж, мають попрацювати і в уряді, аби створити механізм компенсації та спеціальні інститути нагляду. Створити правильні програми для компенсації всередині держави. В Сполучених Штатах зараз мінімум дві таких програми. І, звичайно, нам потрібно тісно співпрацювати з COVAX-ом, тому що зараз, ось в лютому, остаточно погодили, що створюється світова програма для такої безперечної компенсації всім жертвам, які будуть мати якісь серйозні наслідки, фіксованої суми для 92 країн. Це призначено, і Україна є в переліку цих країн. А от перші 700 тисяч доз вакцин за програмою COVAX в уряді сподіваються отримати наприкінці квітня. Запевняють, приїхати має китайська вакцина Sinovac. Олена Логінова, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер.